У нас провалился пол первого этажа в подвал. Я сижу, телевизор смотрю дома. И такой, вы знаете, грохот такой, как после бомбежки дома так затрясло. Підлога першого поверху будинку номер 4 по вулиці Комунарів обвалилася в неділю по обіді. Раніше тут розташовувався суд. Зараз приміщення порожнє. За словами мешканців, комунальні служби зреагували оперативно. Від споруди від'єднали усі комунікації. Зараз на місці працюють експерти. Також біля будинку чергують співробітники міліції. Аби не допустити випадків мародерства, до квартир пускають лише після перевірки паспорту. Не очікуючи на висновки експертизи, частину квартирантів вже відселили. Та полишати свої сімейні гнізда на призволяще бажають далеко не всі. Общежиття предлагали возле сільхозтехнікума 12 квадратних метрів. У мене 51 там, з копійками квадратний метр. Куди я виселюсь? Ми почали робити ремонт, поміняли двері, от поміняли одне окно, друге нам повинні от на цій неділі привезти. Куди я виселюсь? Цей будинок звели у 1934 році. На висновки щодо причин аварії очікують або в понеділок під кінець дня, або на ранок вівторка. Мешканці запевняють, востаннє споруду капітально ремонтували чи у 82-му, чи у 83-му році. Отож, вік нагадав про себе. І до слова, аварія спровокувала активність комунальників. На подив мешканців, на ранок після аварії десант робітників почав прибирати листя, мести та косити траву. Як то кажуть, доки грім не гряне. Вже ввечері, близько 17-ї години, провалля оглянула спеціальна комісія у складі працівників управління житлово-комунального господарства та донецьких фахівців. За словами головної комунальниці Тетяни Малій, про причини обвалу говорити рано. А от наслідки очевидні. Кілька родин поповнили список клієнтів місцевого готелю. Оцілілі 4 сім'ї, це 12 чоловік. Значить, 3 сім'ї – це з дітьми, одна жінка-пенсіонерка, значить, гостиницю – бывший «Колос» и «Цезарь» на курорте. И на сегодняшний день у нас готовы еще места есть. И в гостинице, и есть у нас в других учреждениях, где есть нормальные койки, койко-места. Экспертные висновки станут відомі не раніше середи.